Де ти знайшов цю Так. тему? Така тема якась цікава, професійна така взагалі. А, цю, ну, я Я професіонал? заморочився. Ну, Гарно, гарно все вийшло. я Нормально, зрозумів. нормально. Да. Що ти нового про себе дізнався за ці вже 40 з чимось днів війни? Я люблю футбол. Я знайшов, де грати в футбол. Я люблю риболовлю, я привіз Києва снасті. Що тебе приємно здивувало в тих людях, з якими ти зустрічався впродовж цієї військової подорожі? Сьогодні прийшли люди, 50 тисяч гривень принесли. Ми із фінансової установи пішли. До війни, про що ти мріяв, але постійно відкладав, або хотів, але постійно відкладав, а зараз ти під час війни з'ясував, бляха, ну це я точно тепер зроблю. 100 грам коньяка, випиваєш в кінці і просто в тебе думки зникають, лягаєш спати. Вибір очевидний. Да, і так в мене зусиль. Усім привіт, ви слухаєте та дивитесь подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко, це військова тема, мій гість сьогодні Євген Клопотенко. Євгене, привіт. Вітаю, Андрій. Дуже приємно. Давно хотілося перед війною, ну вже ось отак. Я щасливий, що ти зміг і знайшов час. Я знаю, що ти зараз дуже багато ресурсів своїх віддаєш на волонтерську роботу. І я думаю, що цінно і мені, і нашій аудиторії, що ти знайшов таку можливість. Поїхали. Про що я хочу з тобою поговорити? Про твоє персональне переживання війни, про твої персональні страхи з цим пов'язані і навпаки мрії по завершенні. Про те, що тебе дивує і що тебе розчаровує і в собі, і в людях навколо, в державі, в нацсистемах. Також, як змінився твій день, на що він тепер схожий, які нові звички з'явилися, від чого довелося відмовитись. Ось такий контекст. Для чого ми це робимо? Тому що ті, хто тебе подивляться, ті, хто послухають, вони зможуть надихнутися звичками, правилами, способами, як ти з війною зустрічаєшся. Так що такий терапевтичний контекст. Прекрасно, Good? прекрасно, Добре. да. Розпочнемо з базового запитання. Який з днів війни для тебе був найстрашнішим і чому? Думаю, мабуть, вже перший найстрашніший був, ну і потім ще якийсь. Ну, перший я пам'ятаю, просто я можу порахувати, далі в мене не було інших. У мене ще наче перший день іде. Я не скажу, що щось там в мене міняється. Ну, воно постійно змінюється, тому я пам'ятаю це нове відчуття, коли ти розумієш, що в тебе над головою пролітають два літаки, ти такий, і це не парад. І ти розумієш, що війна, і ти такий, що? Війна? Чого вона? Я ж ти такий, ну це най, ну ти ж коли не знаєш, що буде. Коли я їхав зранку з Києва, то я думаю, що я їхав ще о 4:40, там дуже рано я виїхав, бо мене розбудили дуже швидко і сказали, що ж треба виїжджати, не пояснили нічого. Я забрав сестру і швидко виїхав, і це було теж, знаєш, ті, хто прокинулися пізніше, вже мали інформацію, а я коли їхав, сказали, просто бомблять Київ, і ти просто виїжджаєш, і ти нічого не знаєш більше. І ти не знаєш, ти дивишся на небо, чи летять літаки, чи бомблять Київ, що відбувається. Ти просто тихенько їдеш, намагається не порушувати цей червоний колір, але він так порушується, порушується. Ну, коротше, дуже дивно. І тоді оце прийняття того, що відбувається, було найстрашніше. Ну так. І ти розумієш, що армія в нас, мабуть, не витримає, і ти не знаєш, що воно буде. Бо українська армія, ти ніколи не думав про неї так. І ти, ну, якось такі багато речей філософських відбувається. Ну, але я не можу панікувати, я не можу дозволити собі там робити якісь речі, бо від мене залежить там багато чого і в родині, і підтримати батьків, і підтримати сестру, і всіх підтримати. Ну, і я, в принципі, маю така лідерська позиція по життю, і вона означає, що в критичні моменти ти не можеш подати віче, якби тобі страшно не було, щоб не відбувалося. Ну, і ти просто, ну, це таке як. Ну, дуже важко порівнювати це там з нормальним життям, але ну, бувають моменти в житті, там, коли там, тобі треба полізти в електрощитову під тиском. Ну, це не війна, але це страх за особисте життя також, і ти просто багато чого робиш і не знаєш, до чого воно приведе. І тому це відчуття, якщо говорити про особисті відчуття, то воно якраз
Ну, я його пережив тоді, я включився там швидко, і, мабуть, я 10 хвилин, в мене був адреналін такий, а потім просто я був сконцентрований на тому, щоб максимально робити те, що ти можеш, але ти нічого не знав, і це незнання перші 2 години було найстрашніше. Потім, коли ти побачив вже людей, побачив, що якось люди щось там роблять, хтось там щось купує, якісь там панікують, ти вже з'явились новини. Ну і вже трохи воно почало так, і далі вже відбувався процес адаптації. Потім вони почали захоплювати там Київ, ну не Київ, там біля Києва міста. Ти не розумієш, як вони так швидко пройшли до Ірпіня. І багато питань, але ти розумієш, що ти не військовий експерт, ти нічого не можеш зробити, тому твоя задача просто робити те, що ти можеш, і не глибоко не погружатися в ці всі процеси, просто намагатися прикинути, що ти будеш робити далі, якщо щось станеться. Такий сухий максимальний підхід. Які твої були перші дії в момент, коли такий окей, треба робити те, що може найкраще, або взагалі щось робити? Що ти обрав? Що ти почав робити? Та воно все так якось сталося. Я ж був з родиною, і у нас було 19 людей в одному будинку. І ну, перша задача була зібрати всю родину. Бо ми швидко виїхали і дали всім знайомим, всім близьким, хто міг, план, що ми тут, приїжджати сюди, там наче безпека. Переїхали туди, і там перші 3 дні були там і дивилися, що відбувається. І тому, поки ми були там, я вирішив, що буду готувати. Їжі не було, продуктів не було. Тому я почав купувати там по 2 кілограми м'яса чи по 3, які там давали на руки десь. Я їх консервував, робив тушонку, складав раціон, купували ячню кашу. Ну, купували все, щоб в разі чого місяця 2-3, 19 людей могло прогодуватися. Така займався збереженням родини. Перший там тиждень, оце те, що я робив. Потім не було ясно, що чи підуть вони на те місце, де я був, чи не підуть. Але я зрозумів, що якщо вони підуть, то мене першого повісять. Бо я пропагандист за Україну, там, в принципі, варіантів немає. То я подумав, що плюс сестра хотіла у Львів, то я вивіз сестру. Батьки лишились там, я вивіз сестру, виїхав сам. Ну, Львів приїхав, просто така задача була. Трошки воно стало, бо ти коли живеш з родиною в стресі разом, це такий теж ще один стрес. Стрес. Я думаю, це багато родин розсталося. Але ну, але що? Але тоді я приїхав сюди у Львів і зрозумів, що почав уже думати, що тут робити. Вже якісь думки про суспільні. Ну, там я поки був під Києвом, я робив інформаційні речі, які я міг, там давав інтерв'ю, спілкувався з іноземними ЗМІ, намагався підтримувати команду, давати рецепти паляниці, рецепти там якісь, ну такі, те, що в принципі, власне, я завжди робив. Так. Я, в мене не було думок там щось робити, щось інше, бо я якби, ну типу, а як? Я просто використовував ресурси, де я найбільш ефективний, я прорахував їх і почав ними займатися. А приїхавши вже у Львів, я подумав, в мене з'явилося просто перший раз за там, я приїхав сюди на 2 числа, чи 3, тобто на якийсь 8 день війни, чи 9, і я, чи 10, 9, не пам'ятаю. Я просто почав думати, ну, у мене з'явився вільний простір, з'явився, бо в нас було багато людей, і коли з'явився вільний простір, в вільному просторі з'являються думки. Ну, власне, я сів просто і почав думати, що мені робити. Ну, пішов, зварив борщу на площі. Бо хотів подивитися на людей, які реально цього потребують. Ну і на вокзалі у Львові там в той час було тонни людей. І я якраз приїхав, подивився їх, відчув їх, зрозумів, що їм треба, чого вони переживають, чого не вистачає. Ну, ось такі в мене були емпатичні інструментарії використовував. Ну а потім я зрозумів, що їм не вистачає затишку, бо вони, наче їжу там, волонтери вже організували. Волонтери там просто. Грузити коробки це окей, я можу, але чи буду я в цьому ефективен, я зрозумів, що я не буду в цьому ефективен. Ну, найбільше, у мене трішки більше є змоги і ресурсу. Ну і все, і лягло дуже просто. Я, ну, так подивився на людей, відчув їхню потребу, відчув, що їх треба годувати. І потім в мене було багато, частина команди була розпорошена по всій Україні без грошей. Я уявив, що через 2 місяці всі будуть без грошей. І почав працювати для того, щоб їх зібрати, щоб вони отримали заробітну платню. Це якщо говорити про ресторанну команду. Якщо говорити Так. про команду бренду, то там також я почав думати, там дуже великий заробітний фонд, як це, що з ним робити, куди його рухати, яка стратегія. Ну і у цих двох таких парадигмах я почав існувати. А що тобі найбільше допомагає, що є твоєю моральною підтримкою от в цей час? Коли необхідно мінімум в двох парадигмах, ти кажеш, мінімум 2 великі справи підтримувати, а ще й Україну підтримувати.
Найбільше мене, звичайно, Віталій Кім підтримав, надавав, надавав він трошки, бо я сміявся, це змога посміятися, вона, люди, які роблять ці мемчики, це все дає дуже величезну підтримку, плюс потім ти бачиш людей, які дякують тобі, які з тобою фоткаються, які плачуть, ти розумієш, що ти це все робиш не даремно, ти підпитуєшся, ти просто бачиш, що ти потрібен людям, і звичайно, що це найголовніше, власне, і плюс ти можеш, у мене лишилося, я взяв з собою 4 пляшки коньяку, і ти так 100 грам коньяка випиваєш в кінці, і просто в тебе думки зникають, лягаєш спати, прокидаєшся і працюєш далі, тебе емоційно ти роз'їдаєшся. Це така, просто я дуже часто і в житті теж мене люди там фотографуються, трогають мене, там хочуть від мене, щось дзвонять мені, і мене дуже багато, не вистачає ресурсу, тому я, в принципі, ці болі мені знайомі, і я знаю, що зараз я маю робити, мені пофіг, буду я втомлений, не втомлений. Зараз моя задача бути стабільним, наскільки це можливо, і допомагати людям. Я дуже часто кричу, я і в житті кричу, зараз я просто більше кричу, але я кричу так, просто кричу. Кричу, а потім... Викрикуєшся чи на Да, людей ну кричиш? я так і раніше робив, зараз я теж кричу на людей, на своїх знайомих, близьких, на персонал. Вони звикли, що я трохи кричу завжди, просто я кричу з любов'ю. Як я кричу, таке, що ви робите? Які котлети ви пересмажили? Ти кричиш, і ти емоційно віддаєшся, потім ти вибачаєшся. Ну як ти не що вибачаєшся, ти просто там обіймаєш, трогаєш людину, і воно все проходить. Це такий крик просто для того, щоб це все тобі не жило, не трималося. І працюєш, працюєш, працюєш. Якщо взагалі не виводиш, то 100 грам коньяка пересмаж. А якщо виводиш, то Точно. все хорошо. Да, А і як це твій просто. сон? Як твій сон зараз? Перші 2-3 тижні була війна, кожен день ти такий прокидався, просинався, засинав. І ти, в принципі, так був учасником бойових дій, так бачив все. Але зараз є ж тут в мене парадигма змінилася трошки, бо треба розуміти, що у Львові тут дуже багато людей, і тут всі гуляють собачки, п'ють каву, що якісь там. Таке відчуття, що багато людей тут живуть нормальним життям, і, мабуть, це добре, що тут адаптація відбувається. Яка певна адаптація біженців і внутрішньо переміщених осіб, бо де, якби вони приїжджали сюди, тут також була б паніка, то вони були б ще більше стрес. Так вони повертаються, наче бачити нормальне життя. То, власне, в мене тут трішки, я ж також тут існую, і так стало трошечки менше війни, але коли нема сирен, коли є сирени, там то звичайно, що вони там якось сон. Він, мабуть, було 2 рази, коли я спав так нормально, а все інше, ти спиш просто як. Ти не висипаєшся, але спиш. Але спиш. Скажи, будь ласка, те, як ти споживаєш новини, яка зміна з першими днями війни і зараз? Скільки годин, хвилин? З першими днями, перші 10 днів війни я по кожен день дивився без перерви. Навіть коли готував, включав марафон, коли там щось робив, включав ще щось. І, власне, воно було. Безперервна така споживання інформації. Зараз, я думаю, як і у багатьох людей, я просто коли почав тут відкривати заклад, то ти коли відкриваєш заклад, нормальний час ти не їси, не спиш нічого. А тут ти просто стало, ти просто взагалі нічого не розумієш. Ти бачиш сирена і бачиш якусь штуку, це єдине те, що ти розумієш. А потім я почав, слава Богу, останні декілька тижнів, останні 1,5 тижні я навчився не читати протягом дня нічого. Інколи виходить, але зазвичай. Просто я в кінці дня сідаю, відкриваю і дивлюся всі новини, які відбуваються. І тоді воно стає простіше трошечки в якомусь сенсі. Бо ти коли кожен день їх читаєш без перерви, то воно трохи тебе постійно це тебе погружає, погружає, погружає. А ввечері ти коли читаєш, то воно ти розумієш, що відбувається, як куди відбувається, там якісь такі моменти набагато, набагато. Легше, але це важко Простіше. робити, якщо ти чимось не зайнятий. Бо якщо ти зайнятий, ти не зайнятий, ти так чи інакше будеш читати, бо це про твою безпеку, і ти нічого цим не зможеш робити. А якщо ти прям куча роботи, то ти з легкістю можеш нічого не читати. Скажи, будь ласка, а що ти нового про себе дізнався за ці вже
вже 40 з чимось днів війни. Ну, що нового я дізнався? Дізнався я те, що люблю риболовлю більше, ніж очікував. Те, що перший день, коли я приїхав в безпеку, я приготував борщ, навіть про це не думав. Це дуже важливий момент. Я зрозумів про себе, що я почав з людьми, ну, перше в житті, мабуть, сказав людині, що я не буду з нею спілкуватися просто так. Ну, і це прям собі розвинувся якістю, воно прям прикольно таке. Ну, бо люди деякі з іншими позиціями, не хочуть з ними спілкуватися. З'явилось нове бажання стати ультраправим націоналістом, але я з цим борюся, я таким не стану. Але таке мене розпирає бажання, раніше такого ніколи не було. Бо я приймав... А що йому допомагає, так сказати, рости цьому бажанню? Ну, наприклад, я бачу, що в деяких місцях російський типу, світ лишається. Я борюсь за нього, я до війни боровся проти цього. А тепер війна і все не лишається, я такий. О, і багато запитань у мене. Я розумію, що там хочеться піти спалити Леруа Мерлен. Мене спитали просто там, які твої перші дії після війни? Ти такий. Піти там і вигнати всіх попів РПЦ, ти такий. Ну це ж ультраправий націоналізм, брат. Але ну, це просто я думаю, що це пов'язано з тим, що в мене бажання. Ну, зробити тут трішечки, щоб було все по-іншому. Ну, щоб не було цих більше проявів, цих метастаз російського світу. Але хіба їх можна робити ультраправими методами? Ну, мабуть, не можна. А якщо робити правими методами, ну, такими, типу, за демократичними, то вони опять зможуть перемогти, і там, ми знову будемо там слухати. Зараз топ-100 пісень, із них 50 українських в Apple Music. А потім, якщо ми будемо знову демократичними, то ми прийдемо до того, що їх буде знову там, ну, типу, контент російськомовний знову тут відродиться дуже швидко. Ну, так робить, паразитує. І що з цим робити? У мене немає рішення. Я в цих дилемах живу, бо я в цьому, власне, жив і до. Ну, але до я вибрав шлях демократичний, і, в принципі, він мене там, звісно, він мене, я його підтримувався, але коли я бачив, там оці почалося Бі-2, повернення, Кобзон, чи не Кобзон, це хто там ще живий з них, пофіг, мав виступати на 8 березня у Палаці України. І ти бачиш, що воно таке не потихенечку, там ті, хто мали в Криму були, їм ж на 3 роки заборонили візу, 3 роки пройшло, і вони такі, приїдемо, і якісь там виступають басти, ще хтось, типу такий, розумієш, що культурний фронт вообще програється, ну, понятно, по тій причині, що, ну, не ясно, ну, по тій причині, що гроші, мабуть, рулять, я не знаю. Ну, але це мене бісить, що немає позиції просто якоїсь однієї проукраїнської позиції. І ти тільки вже, ну, вже війна сталася, окей, ну, типу, ладно, тоді ще там демократія, і зараз, типу, ну, які можуть бути розмови про які російські, типу, ну, окей, люди виросли в російськомовному середовищі, ну, нічого, хай слухають україномовні пісні. Дуже багато таких думок в мене, я з ними живу, мене вони хвилюють, і я для себе, я живу в цьому кожен день, немає жодного рішення, і якщо воно може бути, то воно може, можливо, його і не може бути. Дуже важкі такі теми. Один з моїх гостей, хто зі Львова, він каже, я виходжу біля ратуші, де я щодня працюю, а тут зараз чую тільки російську мову. І до мене звертаються російську мову, і в барі звертаються російську мову. І якось він ближче трошки, Ромко Колобочок його звати, ближче трошки він до ультраправого такого контексту. І каже, всі мають знати українську мову. Як ти думаєш про це? Всі українці мають знати українську мову? Та всі українці знають українську мову, в цьому фішка. Ну, тут та, ну, просто якщо так розібратися, то ти ж, в смислі, ти спілкувався українською мовою в Україні останніх 8 років, хіба були такі люди, які ми не розуміємо, ми не розуміємо, не було тут, можливо, хтось не може розмовляти, або не хоче розмовляти, це одна мова, одна тема, але всі розуміють українську мову, тому я не бачив тут людей, які не знають українську мову. Піду до іншої сторони. В твоєму шляху ось цьому, в воєнному, перші кризи, декілька днів, режим виживання, потім ясність, окей, я буду робити щось і для своїх двох систем великих, і для бізнесу, і для сім'ї, і для бренду, і для соціуму.
ти бачив людей навколо тебе. Вони якось з тобою співдіяли, вони щось робили з тобою і якимось відкривалися. За 40 з чимось днів війни ти точно помітив, як люди відкривалися. Я хочу запитати, що тебе приємно здивувало в тих людях, з якими ти зустрічався впродовж цієї військової подорожі? Люди, які мене дивують, вони, розумієш, вони... я просто, якщо чесно, я ж займаюся людьми, я роблю, працюю з людьми вже дуже давно, і це моя є робота, і тому мене в цілому люди не дивують. Я кожен день бачу про 200 людей, і ти уявляєш, яка вибірка, і те, що зараз вони в кризовий момент почали щось робити, мене дивують, мене приємно вражають, Мене дивують ті люди, які кажуть, що які говорять ще до сих пір російські наративи. Ці люди мене дивують. Або якось завуальовано російський наратив. Мене дивують люди, які вважають, що, наприклад, як в Києві вважали, що донецькі понаїхали, так, можливо, на Західній Україні вважають, що понаїхали теж інші люди. Це також дивують, що вважають, трошки дивують, можна їх зрозуміти, але дивують. Мене дивують люди приємно ті, що бабусі приносять останні там сушку, останню зарплату, пенсію, там 300 гривень, каже, приготуй на армію. Я кажу, да я приготую і так, вона, ні, на тобі 300 гривень, приготуй. І ти розумієш, ти просто, муж парень, який ходить кожен день, йде в сільпо, купує там яйця, хліб і дає нам. Ти кажеш йому, він уже 2 тижні ходить, кожен день. І ти не можеш нічого йому сказати. Це його рішення. Сьогодні прийшли люди, 50 тисяч гривень принесли. Ми із фінансової установи пішли. А ти їх перший раз бачиш і не знаєш їх, вони просто прийшли. Та я взагалі не знаю, навіть не мені, просто дали людині, менеджеру. Ну, в мене не якомусь, менеджеру з ресторану. З бістро. Одним словом, для мене це, я просто вірю в людей, і вони ці речі, які роблять, там безліч все, там волонтери, які працюють, і кажуть, ми можемо платити гроші, кажуть, ні в якому разі, там які, багато людей просто дивують своєю добротою, цією жертвеністю, як дивують, вони приємно дивують цим всім. Вражають тебе. Вражають мене люди, які їдять, бо в них немає змоги заплатити, і вони такі нормальні. Вони вражають своєю цією такою вдячністю, щиро. Ми дивились «Мастер-шеф», тепер йому від вас чахобілі, були вчора, сьогодні, прекрасно, ще їжа, нам подобається. Розповідають історії, плачуть і кажуть, що ми були у вас в ресторані в Києві, а зараз не можемо заплатити, і там дякую, що ви це робите. І це такі історії. Дивують, звісно, мене маргінали, які використовують це все. Мабуть, для них це золотий час. Я пам'ятаю, Майдан теж саме було. Тому, маргінали, да, дивують, вони мене все життя будуть дивувати. Ото і таке. Про волонтерство. Я помічаю, гості всі наші військові помічають, що волонтери тепер як третя, четверта, п'ята сила одночасно, і це такий новий або оновлений громадський контроль, і люди часто вражені тим, наскільки ми як суспільство мережево ось так от знову скріпилися. Як ти можеш феномен волонтерства пояснити в Україні сьогодні під час війни? Та я думаю, що тут зійшлося дві штуки. Перше, ми всі ненавидимо Росію. І друге, ми розуміємо, що ми ще не побудували країну, яка може нас захистити, яка може нам допомогти. Тому виходить так, ти розумієш, що країна ще не добудована, але в тебе ремонт в країні, ти ремонтуєш країну, кладеш там кирпичики, щось там робиш, тут приходять і ламають те, що тебе не добудовано. Ти такий, твою ж мать. І всі будівники, всі строїтелі повертаються і починають захищати те, що не добудували. Бо ти розумієш, що тільки ти. Якби ми знали, що у нас мільярдний бюджет, армія, 100 тисяч, там, тисяч мільярдів людей, то, звісно, ми би такі... Мене питають, і іноземні журналісти питають спочатку, а чого ви допомагаєте, годуєте армію? Ти такий, а я окей? А потім ти розумієш, вони питають, бо у них є організації, у них є прям, це повинні робити кампанії, люди, організації, але не люди. Держава. Да, ми такі, що? Держава?
Подивися ту державу, нам треба ще щось для неї робити. Ми розуміємо, що це наша відповідальність на якомусь підсвідомому рівні. Ми розуміємо, що будеш надіятися на державу, там чись якийсь чувак щось вкраде, ти такий, ні-ні-ні, ну потім будемо розбиратися, зараз важливий час, і ми всі мобілізуємося, все. Тобто я думаю, що парадокс лише в цьому, що ми знаємо, що якщо не ми, то не буде України. Ти такий, ну, понятно, все, пішли працювати. Чого ти не пробачиш українській владі в тому, як ми добуваємо перемогу? Ні, ну... Наприклад, переговори. Можливо, є щось, на що ти не готовий, щоб ми йшли? Та ти що, ну це така тема. Ну ти ж, ми ж... Ми з тобою не політики. Були... Ну, да, якби ми тобі даже були, ця розмова була б актуальна, якби ми з тобою були два верховних, ми були в контексті війни, мали доступ там, який п'ятий рівень доступу до всіх там, чи який там рівень доступу до всіх інформацій, розуміли стратегію типу нашої країни, тоді, можливо, ми про щось говорили. Ну, зараз, що значить, на що я не піду? Ну, типу, а в мене що є вибір, а щось не піти? Я вважаю, що якраз демагогія, дискусія, не має бути дискусії демагогії зараз. Ми довірили військовий час нашому президенту робити те, що він робить. Погано він робить, хорошо він робить, галімий він, херовий. Ми всі закриваємо роти і молимось, робимо те, що ми можемо зробити. Зараз міняти президента, типу, що ти пропонуєш, або що ж не пробачу. Я зараз не хочу розводити навіть жодну тему, дискусію, взагалі заборонити дискусії на тему, що робить наше правильно, ну, домовленості. Ну, наше тільки... мучать людей, яким і так не окей. Ну, я думаю, що їм зараз не найкращий час їхньому житті. Тому вони хай зроблять, хай наша війна закінчиться, потім ми будемо говорити, що відбудеться. По-іншому ми будемо зважати навіть робити те, що робиться зараз. Я дякую тобі за цю позицію. Для мене важливо було певну провокацію в цьому сенсі зробити, і ти чітко пояснив, як все є. Ти кажеш, тебе питають журналісти про те, що ви першим зробите після того, як війна закінчиться. Я з іншої сторони запитаю. Це, до речі, дружина моя Наташа, твоя подруга, передає вітання цим запитанням. Про що ти до війни, про що ти мріяв, але постійно відкладав, або хотів, але постійно відкладав, а зараз ти під час війни з'ясував, бляха, ну це я точно тепер зроблю. Ну і якщо є такі люди, які так робили, я дуже їм, як сказати, я би сказав людям, що якщо їх два ковіди, якщо їх революція, якщо їх війна на Донбасі, якщо їх два ковіди, і ще лишили думати про те, що потім зроблю, то мені просто жалко цих людей. Ну, серйозно? Ну, ти що, ти вчитися не вмієш? Ну, я що? В смислі? Ти коли був ковід, сидів вдома, ти що, не думав, що ти багато чого не зробив? Так же і було. А коли ти хворієш, думаєш, я давно вже зрозумів, що краще зробити якусь херню і жаліти за те, що ти це зробив, ніж нічого не робити і жаліти за те, що ти нічого не зробив. Тому в мене немає такого. Я що там, не знайшов собі дружину і дитину? Ну, типу, не зробив так, а як я, типу, що, як я можу, ти що? Я такий, та ні, потом. Та ні, я про це думав, просто не вдавалося зробити. Що там, нікудись не поїхав на Ла Фонтени? Та ні, забронював собі, якщо що, Ла Фонтени на кінець травня. Що я там, не побачив місячне сіяння? Ну, не побачив, ну хотілося б, ну просто в мене і на Аляску би хотілося б мені, звісно, і хотілося б в Україні половити на Південному Бузі, і хотілося б, не знаю, поїхати на фінал Ліги Чемпіонів, і в Ірландії поїхати на війську курні, і, можливо, хотіли отримати Мішлен. Ну, та багато, що хочеться, але ти реально адекватно робиш, і я точно знаю, що я живу взагалі так, що я роблю все, що я, власне, хочу, щоб потім такого не було. І мене це навчило, давно вже навчило життя і кінець. Я ніколи не відкладую. Ну, я відкладу лише тоді, ну, якщо, ну, щось воно, типу, прям дуже багато всього, я відкладу, але не, ну, але точно воно в мене записано в справах. Нові мрії за час війни з'явилися? Нові ідеї, цілі? Ні, немає нічого. Пустота. Я просто знаю, що нам треба перемогти. Конець. Я зараз думаю лише про це, але я думаю далі, що якщо ми переможемо, то треба ще буде далі воювати на культурному фронті. І в мене спитали позавчора, що там, ну, я просто як не спитав, я про це не думав.
Ну, я не, для мене війна не закінчиться віддалі навіть перемогою, бо я буду далі воювати, щоб це не допустити не повторення, а це ще там 3-5 років. Коротше, в А з мене яких кінця компонентів складається ось ця друга війна, про яку ти кажеш, культурна? Ну, недопущення. О, я не знаю, немає інструментарію поки що. Недопущення культурної перемоги тут Росії і недопущення того, що у нас не буде сформоване військове суспільство, яке буде, як в Ізраїлі, займатися, кожен буде знати, коли стається війна, ну, створити інше суспільство. Мені важко про ці речі говорити, бо я наче один такий сижу тут і про це думаю, але ну, але так воно і є. Я бачу лише так. Тому в мене радість така вона, звісно, стримана, бо, ну, бо ще ми багато роботи потім. Да, ми не побудуємо просто країну, якщо це буде все буде далі відбуватися, а як це змінити, я не знаю. Ну і таке, кажу, що воно все. Все воно у мене не супер, воно в мене все стримано оптимістичне. Тобто стримано оптимістично. Навіть перемога не буде означати, що ми буде багато чого значити. Військово, дипломатично, що ми стали суперкрутими, але задача не загубити все це. Ну, я знаю, після перемоги на Мастершеф і політам, ну, такі прості земні речі, але перемога – це лише початок. І якби це філософськи не звучало, ну, це прям філософія така, але якщо ти подумаєш, що це ми стали крутою нацією, коли перемогли. Ну, ні. Ми отримали шанс стати крутою нацією. А потім треба цю круту націю зробити. А як її робити? Ти взагалі, ну, це дуже багато думок, які я поки що не можу. Ти знаєш, усі попередні мої гості військового часу так і кажуть: Боже, так хочеться, щоб ми не просрали цей шанс, тому що ми виграємо, ну, шанс. Так, і військові, да, ми виграємо шанс, і тепер треба буде робити все. Ну, ми не виграємо суперкруту країну. І, скажи, будь ласка, про рутини. Одна з частин ідеї цього подкасту про те, щоб гість підказував, якого типу рутини створюють його життя, якої рутини тобі не вистачає найбільше з довоєнного життя зараз. Ну, пам'ятаєш, ти питав питання... Ставив питання, що ти робиш, як ти, що ти жалієш, щоб ти, як там, ти казав, що ти хотів би робити зараз, а що ти зробив би, щоб не жаліти. Я люблю футбол, я знайшов, де грати футбол. Я люблю риболовлю, я привіз Києва снасті. Я думаю, як поїхати за кордон. Я поїду за міжнародною місією на 3 дні і повернусь назад. Але це не тому, що відпочивати, а просто, якщо хочеш, можеш поїхати, зробити якісь круті діла, то де життя присвятить. Що там ще? Ну, мені рутина, ну, що мені не вистачає? Та мені пофіг, якщо чесно, мені все вистачає. Мені не вистачає лише спокою. Я не можу там взяти 3 вихідних. Не можу просто лежати дивитись телевізор, не можу піти в сауну, не можу просто болі пограти. Я не знаю, це я тільки про це вчора подумав, що хочу вихідний, якщо ж. Я поняв, що я не можу, бо та ну, я ж дивлюся кожну, що відбувається на фронті. Ну що ти, відбувається на фронті якісь речі, ти лежиш, відпочиваєш. А хіба від того, що ти не, що ти втомлений, вибитий, ти будеш корисний хлопцям, які на фронті? Ні, ти не будеш корисний, треба відпочивати. Просто я не розумію, як мені відпочивати. О, вибач. Я не знаю, як мені відпочивати. Щоб. Ну, я думаю, що це мої питання. Але в цілому треба відпочивати. Я пропагандую відпочивання, і я удочки лежать в мене. В цілому, просто я відкриваю ще один заклад, і я там ще роблю одні речі. Я такий думаю, Жень, ну може ти типу успокоїшся, але я в нормальному житті не міг зупинитись. І я тільки налагодив процес в нормальному житті, коли я. Ну, мабуть, цього мені не вистачає. Що в нормальному житті я налагодив процес вихідними, процес відпочинками, атрофуванням від роботи, якимись ідеями, а тут воно опять все зламалося. І мені, щоб перенастроїти, треба супер багато ресурсу, бо я з ранку до ночі тонну роблю речей, а мені треба тепер це все Ну, це те, чого мені не вистачає. Мені треба час на це, і я думаю, що... Ну, ти обираєш, зараз відпочинеш, чи відкриєш заклад, щоб люди, які не мають їсти, могли їсти. Ти такий... Вибір очевидний.
Да, і так в мене з усім. Робиш так, тебе зараз беруть інтерв'ю там 50 журналістів протягом 2 тижнів. Ти розумієш, це контакти всієї інфоіндустрії світу. Ну, не всієї, але там, типу, якоїсь там. І ти такий, бам, треба давати інтерв'ю. Ти отримуєш ці всі дорогоцінні контакти, через які ти можеш говорити якісь речі правильні. І такий. І наратив України роздаєш, і свій наратив роздаєш. Да, звичайно. Да, да. І тут і ти такий, ну що, я піду відпочину, а тут 3 інтерв'ю треба дати. І ти дав 3 інтерв'ю. І такий, вже не відпочиваєш. І такий, о, ну воно ти оце. Є просто зазвичай речі суперважливі для країни. І, ну, якби до мене ніхто не звертався, нічого не робив, то я, можливо, би. Перші там 3 дні, перші 5 днів війни я, в принципі, переживав, але спав. Зараз я переживаю, але не сплю, але не жалуюсь. Але думаю про те, як би це мені все організувати. Ти знаєш, ти казав, що тебе вражають люди навколо тебе, які мають доброту і жертовність. Я тобі хочу просто повернути це навзаєм до тебе, щоб те, що ти робиш, і те, як ти розповідаєш про свою діяльність, це ж теж жертовність. Тобто ти фактично, ти тип лідерства такий, служіння, такого типу служіння. Ну, якось воно так і є. Мене колись назвала одна дівчина, вона була вона є в церкві в якійсь, ну така вона, протестантська церква. І вона сказала, Джей, ну ти, каже, ти ж як наш пастор. Я кажу, кажу, що добрий ти день. Що ти маєш на увазі? І я кажу, ну ти типу так само робиш, ти дариш любов, говориш про прекрасні речі. Я кажу, ми там збираємось, нас 200 людей. І він каже, всі твої слова. Я кажу, ой, тоді я задумався, що в мене така, ну, як я не знаю, місія, ціль, задача, я не розумію, як ти правильно це сформувати, але я, ну, я відчуваю в цьому потребу, я відчуваю, що я можу бути потрібен, я не знаю, багато речей можна з психологом розбирати, але, ну, так я роблю, бо мені ці люди всі важливі, навіщо, непонятно, що воно, непонятно, але, мабуть, мені чомусь це, от я бачу ці оченята, щоб вони були щасливі і все. Клас. Я хочу дуже, щоб в тебе вистачало енергії і щоб ти її поповнював. Хочеш ти цього чи ні, знаєш, люди навколо тебе будуть це відчувати. І я думаю, що будуть допомагати. Хоча ти така особистість, з якою постійно хочеться тягти. Тому що ти випромінюєш. І це теж так, ти от, про це да. знаєш. Да, да, але ти знаєш, коли багато людей, ти такий випромінюєш, тут тонна людей. Ти такий, о Боже, о Боже. Я бажаю тобі, щоб ті звички, які для тебе необхідні зараз під час війни, їх нехай це буде рибалка, футбол, а головне час наодинці, щоб ти винаходив на них можливість. Тому що да. діяльність, яку ти створюєш з командою, вона ж неможлива, якщо у вас немає ресурсу. Ой, ти знаєш, ти говориш як здравий смисл мій. Дякую тобі, мій здравий смисл, звісно. Я обов'язково це думаю, мені треба трохи часу, щоб організувати, бо між тим, як з'являється думка, як я почав робити, відбувається днів 10, 12, а інколи і 3 місяці. Але я точно знаю, що так треба робити, я точно буду відпочивати, просто попроси, щоб закінчилась війна швидше. Ми просимо щодня. Наташа там взагалі зв'язок прямий, просить щодня. Ну тоді все. Що тоді, значить, я думаю, що ми все зробимо і обов'язково переможемо. Тому треба триматися, треба робити кожен, що може. Є жертовність. Ну, значить, буде жертовність до кінця. Якщо немає, то краще її не робити. На чому тобі скажу величезне дякую, і що ми побачимо з тобою після війни вже в студії. Ви слухали і дивилися Євгена Клопотенка. Все, всім дякую. До побачення, дуже дякую.